Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом протестувати ці кавинки за лісою в країні чудес. Від Colourpop, від Wet n Wild. Також дуже красиві лімітовані блиски від Щеглем з Ріком і Морті. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! У нас сьогодні з вами мій найбільш улюблений стан. Коли ти помив голову, світла, звісно ж, немає, вона ще не висохла від того, що вона чиста, але при цьому вона вже мокра від поту, бо я, наприклад, цього літа тупо не можу ходити отак от з розпущеним волоссям, інакше у мене спина, руки, шия, тупо все мокре нафіг. І от є ходячий замок Хаула, а у мене ходяча сауна Марії. Сподіваємося, що до кінця відео я підсохну і зможу заплести, не знаю, там гульку чи крабіком заколоти якимось чином ту нещасну шевелюру. Я що сьогодні придумала? Що я вас постійно не те, що навчаю, але розповідаю, що так важливо жити сьогоднішнім днем. В наших реаліях це справді дуже важливо. Вчора сталася трагедія, давайте називати речі своїми іменами. Геноцид Росії, влучання по Ахмадиту в Києві. І я вчора вперше ледь не вийшла з трамваю без сумки. Подяка рандомній галицькій панусі бабулічці, яка окрикнула мене і спитала, чи це не моя торба. А я, знаєте, в новинах так з телефоном встала і пішла. З Лулу, це кінцева зупинка, і я така, угу, окей, і зі мною таке може статися. І що? Коли таке довкола коїться, то дуже згадуєш, що щось відкладати, це все дурня. І я стільки разів це повторювала, і, знаєте, я сама цим не користуюся часом. Все одно це якесь радянська спадщина повертається, що ой, це до якихось хороших времен, хай воно там полежить. Все, хватить, нічого лежать не буде. Ми сьогодні з пані Корівкою, як завжди, з Кабусею 25 Coffee Roasters, це харківський бренд обсмажки кави. Я знайшла метод заварювання, неважливо, у вас зерно з кофеїном, без кофеїну. На літо, коли ви ще лінива особа, я, наприклад, ви берете, заварюєте каву зручним для вас способом. Зараз я дуже лінюся, коли немає світла, навіть гейзерку ставити, давно лінюся. І просто в чайничку з Аврори, такі як для чаю, сітічком, заварюю каву, даю їй настоятися, але тут важливо з методом як з cold brew дати настоятися, принаймні по моїм смаковим рецепторам. Я заварюю каву і лишаю її в тому чайничку мінімум на 3 години. І коли вона вже холодна, то настоялася, остудилася, ми переливаємо в філіжанку вашу, що то, кухоль, не знаю, у мене корівка, фігачимо туди льоду і отримуємо офігенну каву, яку не треба чекати так довго, як cold brew, але чесно, на смак нагадує або холодний фільтр, або cold brew, щось типу такого. У мене сьогодні Колумбія Декаф. Я взагалі хотіла вам показати оновлену пачечку від 25 Coffee Roasters, у них ребрендинг стається. Я так розумію, всі пачки поступово будуть оновлюватися. Це дуже красиво, але воно з кофеїном. А я вчора мала тиск 150 на 111, і я така, оу-оу-оу, давайте трошечки зачекаємо, буде Колумбія. І, звісно, не забуваємо про підтримку наших захисників і захисниць. Росоріз ніхто не відміняв, я от вирішила прикріпляти поки актуальна банка пана Стерненка до відео. Це збір, на який я періодично, так не в залежності від того, що відбувається, от просто є русоріз. У мене щось підкипіло, моя русофобія воспилала, я така... Почну просто резати, убивати русню. Буде русоріз, як уже в народі говорять. Я вмилася, ще нічого на себе не наносила і хочу почати з сироватки, бо ще було таке питання вже неодноразово цього літа. Маша, давай макіяж такий спешл фор спека, що буде витримувати будь-що, будь-в якою погоду, в будь-якому місці. Я вам скажу так, що не існує макіяжу, який прям витримає просто все на світі, бо шкіра – це живий орган. Ми можемо зробити щось більш-менш стійке, яке там, умовно, за 5 секунд не попливе, але в цілому не варто очікувати, що от як в інстаграмі при фільтрі ви намазюкалися, і воно так буде весь день триматися. Навіть якщо воно там при суперстійких продуктах буде працювати
не знаю, там до обіду, то потім все одно це треба фіксити, чекати, чи у вас ніде нічого не втратило насиченості, чи ніде нічого в пори не завалилося. Бо мене трошечки тригерить, коли люди, ну я розумію, я сама така була раніше, коли під впливом інтернету мені здавалося, що ой, та це просто там консультанти щось не шарять, чи я не знаю, там подружки якісь не шарять, що ну в смислі, нам ж показують, що там намалювався і весь день фігачиш в рекламах, наприклад, да? Це так не працює. Шкіра і взагалі ми пітніємо, ми кушаємо, ми щось робимо, ми працюємо. Якщо ви просто будете отак от як камінчик сидіти, можливо, у вас там щось і весь день протримається. Але в будь-якому випадку макіяж – це динамічна історія, за якою треба слідкувати. І, наприклад, якщо там до 25 градусів, ну давайте, ні, до 30 – це важко, до 25 ще я щось можу придумати, що воно там рілі протримається, то в 30 я пітнію як мразь. І на мені пливе, ну от я що об серветку витираю, бо у мене, знаєте, аж так от по шиї тече. Я зараз не гіперболізую, ну отак у мене влітку відбувається, особливо з гіпергідрозом, як наслідок відміни антидепресантів. Я ходяча сауна. І нічого поки що з тим зробити неможливо. Ну, просто треба пережити. Я прекрасно розумію, що ну, у всіх людей така проблема, у всіх різна терморегуляція. І конкретно в моєму випадку мені не допомагає абсолютно нічого. Я ловлю теплові удари майже кожного дня. Інколи блюю, інколи просто мене там морозить, я дуже сильно так трясуся під вечір. Ну, ми з вами починаємо з близьків, бо я один не несу на вулицю, будемо з вами ходити, а інший зараз як такий недодогляд. Я собі купила від Shiglam лімітка з Ріком і Морті. Чесно, мультик не дивилася, але у мене Рома дуже жорсткий фанат. Я взяла собі відтінок Рік і Морті, дуже очікувано. І те, що зробили Shiglam з цією колекцією, було б у мене побільше коштів, я б, напевно, прям всю колекцію, весь бандл хотіла, але обрала лише близьке. Це прям серденько фаната Йокає. Це дуже любовно від картоночки починаючи до самого близьку, оформлення, все з ним класно. В кожному близьку по 3,6 мл. І окрім того, що тут головні герої, мені банально сподобалися відтінки. У Ріка щось дуже таке більш, не те, що яскраве, це все одно доволі нюдовий блиск, але з цікавинкою, бо блискітки і Морті у нас прям нюд-нюд, пахнуть блиски ідентично. І я хочу зараз Морті нанести, бо Рік, він на сонці, звісно, виробляє щось дуже красиве з цими блискітками. Тому поки ми вдома, я щось зараз тільки помітила, що у Морті теж взагалі-то є блискітки, але вони не такі помітні, як у Ріка. Тому беремо цю прикрасію. Як же ж приємно тримати це в руках. До речі, голови персонажів, вони знімаються, наскільки я пам'ятаю. І так, це така як насадочка. І ви можете блиск потім окремо носити, якщо ви голову хочете, наприклад, вдома десь як фігурку на поличці поставити. І дуже зручний аплікатор. Морті фігачимо. Мені здається, що такий відтінок блиску буде дуже красиво на осінь. Осінь вже не так за горами, так би мовити. Я взагалі не розумію, куди то літо діється. Не можу сказати, що я засмучена, бо мені літо дуже важко в плані погоди дається. І я така, ну давай літо. Я, звісно, хочу надихатися всякими яскравими макіяжами, але. Таким чином Морті виглядає на вустах. Відчувається суперкомфортно, мені це більше схоже по текстурі на олійку, ніж на блиск. Тобто це не вагомо, воно не липке. І я щось зараз аромат не прокоментувала. Він точно є такий трошки кисленький, якийсь цукерочний. Це, не знаєте, не шоколад якийсь, не печивко стандартне. Щось більш в якийсь виноград або лимончик, не нав'язливо, як по мені. Тобто люди, які не сильно люблять ароматизатор, все, я сьогодні виходжу з чату. Для очей у мене також лімітована палітра ColourPop. Я не впевнена, що ви зараз можете її купити, хіба що з офіційного сайту. У мене палітра лежить з минулої осені, мені здається. Чого вона лежить, спитайте, я не знаю. Я велика фанатка Алісою, на мені сьогодні футболка з Алісою.
Я неодноразово розповідала, що в мене книжечка є, яку мені бабуся подарувала з її бібліотеки домашньої. І хоч книжечка руснявою, вона у мене досі лежить, суто як пам'ять про бабусю, це видання фіг знає якого року. Аліса для мене дуже особливий персонаж. І мені здається, що з палітрою я не те, щоб про неї забула. Це той випадок, коли ти купив, і воно як скарб. Воно лежить, ти не хочеш тим користуватися, щоб воно от було в колекції. Та мені така філософія не дуже імпонує. Мені хочеться навпаки все, що подобається, все, що сильно торкає душу, брати і юзати. Ну, бо коли, як не зараз. Я коли тримаю цю палітру в руках, вона була дуже недешева. Я купувала з Beauty Smart, пам'ятаю. Але ти от розумієш, за що ти віддав кошти. Вона досі не сводчена. Ну, звісно, на макро ви вже побачите сводчі. Я просто зараз її тримаю в руках. Я навіть до неї не доторкалася. Це той випадок колекціонної косметики, коли навіть якщо якість там пігментації чи сяючих буде не дуже, це буде лежати і тішити око. І візьму сьогодні праймер від Ellen Pro. Бо він якби і праймер, і працює з дисколорацією, бо тут є певний пігмент. Можна без консилера одразу брати, він мені досі воняє, але я думаю, що я просто перекуповувати праймер не буду, я його довикористовую, бо мені оцей аромат косметики з копієчки Аврори, оцей аромат дитячої присипки класичний. Спочатку мені здавалося, що він мене не бентежить, а зараз, коли в мене стільки оглядів з Аврори було, знаєте, у мене такий тригер ворнінг. Я забагато знаю і стикалася з запахом китайщини, щоб терпіти такий запах в Ellen Pro. В палітрі немає дзеркальця. Для мене це радше плюс, бо, по-перше, вона легша, вона картонна, її легше десь буде з собою брати. І у мене куча дзеркал своїх, такі, що з ручкою або настольні, то сенс мені ще дивитися, чи в палітрі там буде дзеркало. Для мене це далеко не головний факт. На мене одразу дивиться блакитний відтінок Curiouser and Curiouser, типу цікавіше і цікавіше виходить, чи допитливіше. Я знаю, що я зараз вийду на вулицю, все одно все попливе, але думаю, поки ми з вами вдома сухі, можна тут ще щось попередумувати. Це дуже красивий, блакитний. А там ще блискітки є. Та, це матовий. У Colourpop дуже багато в палітрах подібного, коли матовий, не зовсім матовий, а в складі є прям блискітки. Навіть це яка прекрасна пігментація. Далі я йду в Matte Tea Party. Зелений. Що ви думаєте, Маша робить? Маша сама не знає, що вона робить, вона просто квеціє колір. Мені не хочеться думати, мені хочеться трошки такого скаженого хаосу кольорового. Бо влітку, коли ти робиш всякі отакі дуже відверто абстрактні форми, це виглядає, ніби це так задумано. Беру персиковий відтінок Zed's Logic. Це ненормально, що навіть у таких розбілених відтінків настільки високий пігмент. Персик схожий на кольорокоректор для моєї шкіри. Дуже гарно виглядає, прибирає якісь вінки, маленькі сосудики. Можливо, це дійсно можна було б як пудру під очі брати, але я вже почала фігачити як колір. Щось мені через те, що воно реально як темна пудра на мені, не дуже подобається. Поки ще не пізно, я зараз ліквідую цей персик. Він у внутрішньому кутику взагалі не туди, не сюди. У мене є таке відчуття, що ера прям Colourpop-у, коли вони були на взльоті, принаймні в нашому просторі, вона вже пройшла. Напевно, коли я тільки починала канал, постійно були питання: Маша, коли огляд на Colourpop? Ну це ж Colourpop, що, як ти думаєш, там якість, всіх цікавило, де купити, як дістати зараз? Ну купив ти Colourpop, купив, нікого особливо це не хвилює. Мені досі подобається відверто якість тих тіней. У мене ще й лежить палітра Наруто, я нею користуюся для себе. На огляд я ніяк не зберуся, бо я постійно думаю, що мені хочеться прям такий титанічний огляд з мільйонами макіяжів.
А у мене поки що на то немає ресурсу, але знаєте, що у мене палітра з Наруто лежить, це дуже очікувано. Мені здається, було б неочікувано, якби у мене не було палітри з Наруто. Як такова, якщо існує на ринку, то ну, кому як не мені її хотіти. Так, я влажу в Talking Flowers, бо це якийсь красивий лавандовий. І так само набиваючими рухами. Десь в складочку здебільшого. Мені зараз те, що я намагаюся зобразити, нагадує акварельку. Якісь такі фарби розмиті. Мені подобається. Може навіть якусь форму квіточки. О, як пелюстки робити. Одразу попереджаю, що відтінки дуже сильно рихлі. Вони дуже сильно летять в усі сторони. Але я не думаю, що це прям така катастрофа. Враховуючи рівень пігментації навіть без кольорової бази, ви отримуєте пігменти, те, що воно десь може на щічку посипатись, ну, спочатку зробите очі, а потім вже обличчя, і навіть якщо будуть осипашки, їх серветкою прибираємо, і ніяких проблем. Краще так, ніж, знаєте, його просто не буде видно. Купа сяючих, і я не можу в них не влізти. Ну, куди нам, а? Давайте думати, куди що ліпити. Я візьму, напевно, ще більш деталізований пензель, такий плаский, щоб прям набивати відтінок. Починаю з доволі світлого Very Merry on Birthday. І я отак, ой, як воно кришиться теж, прикладаю і тягну. Я хочу такі ніби вкраплення сяючі. Трошечки така блакитна якась база у цього відтіночку. Він фіолетово-блакитний, дуже гарно виглядає. В палітрі він взагалі якийсь рожевуватий, а на оці, особливо на фіолетовій базі, на лавандовій, він переходить в блакитний. Фіолетовий також з блакитним переливом. Я вже поверх матових просто тут граюся з трошечки більш цікавим сяєнням, бо матові це класно для форми, а сяючими можна собі тут переливів всяких пододавати. Love Something. Це якийсь дуже дивний відтінок, він тут схожий на крем. Малинка така. Я боюся, що зараз з ним я щось собі зіпсую. Ой-ой-ой. Такий шматочкоподібний сяючий, який пензлем толком не переходить. Добре, що я його дуже мало шмякнула. Це, угу, він дуже яскравий, але це з тих сяючих, які тільки пальцями треба наносити. І от хіба що пальцем я тут трошечки піднаб'ю. Прям хочеться його вам показати на щічці. Опа, бачите, воно прям таке маслянисте. Це дуже насичено, воно так тягнеться. Але тушувати подібне – це собі стріляти в ногу, бо це фізично неможливо, відтінок не ліпиться до шкіри, не кріпиться. Я не можу сказати, що палітрою вкрай легко працювати. Уже маючи досвід з рихлими тінями, все ок, але я вірю, що якщо ви вперше отримаєте подібну палітру, ви будете думати, що з нею щось не так, бо вона сильно сипеться. Я думаю, що коли висока пігментація, то це все допустимо. Далі я також пальцем, скоріш за все, одразу. Stark Raven Matte. Зелений. Чого пальцем? Бо текстура нагадує малинку. І такі рефіли, крім пальцем, на жаль, нічим нормально не шльопнеш, принаймні без клейкої бази. Ну да, пальцем все прекрасно переходить. Down the rabbit hole, і він зелений, я думала, він блакитний. Ну, що поробиш? Будемо на блакитний, і навіть не зелений, це зелено-золотавий такий, дуже красивий, та трошечки дуохром, і виходить, що палітрі, я думала, що це буде топер на блакитний, бо він блакитним здебільшого виглядає в рефілі. Я бачу дуже красивий відтінок I'm Late, oh my godable. Я думала, це глітер. Це щось таке прям вау. Можливо, це якийсь голографік. Давайте трошечки затемуємо подих, бо мені здається, зараз у Маші відвалиться щелепа і всі можливі місця, окей, палець поставлено. Трошечки розтираємо. Не відчувається як глітер, я помилялася.
Вам там щось видно, бо я ж нічого не бачила. Це голографік, і він схожий на глітер, бо тут просто кап'ється скільки блискіток. Але це не глітер! Йому навіть база глітерна не потрібна, це що таке? Колорпоп, ми вимагаємо таку однушку. Я вимагаю. Це як мультихромні тіні від Glamshop. Це з того, з чого треба було починати. На інше око, звісно ж, я теж ліплю I'm late. Це щось дуже красиве, це вже інший рівень. Не те, що навіть сяйвіння, а от ти наносиш і текстура відрізняється. Мені б показали, я б сказала, що це глітер на клею. Ну, бо не може просто тінь так виглядати. А може, Colourpop щось зробили? Та ви що? Це прям мій улюблений відтінок. Зараз, аби від нього трошечки відійти морально і згадати, що інші відтінки також в палітрі є, але все, я тепер бачу тільки його, бо це надзвичайно красиво. Бачите, він в палітрі і не схожий на себе, просто якась біла така маса. Подивіться, що воно на очах виробляє. Можливо, вам так і не видно, да? З тими софтбоксами. Потім зі спалахом обов'язково покажу, та ви що. Давайте влізу в Down the Rabbit Hole і у внутрішні кутики. Тут уже на місці товчучись його додаю. Мені не сильно сподобалося, як цей відтінок розкрився поверх матового. Мені здається, просто на шкіру. Угу. Це набагато красивіше, бо це такий складний дохром. І в залежності від того, на яку базу ви його наліпите, так він і буде виглядати. Хоч палітра повністю кольорова, вона дуже логічна. Ти коли дивишся на відтінки, тобі зрозуміло, що з чим комбінувати, і воно по факту реально все між собою комбінується. Єдиний нюдовий Z-Way, він навіть хоч і присутній, та це не якийсь помаранчевий коричневий, який всіх дістав. От вони нюд додали, а він такий прям дуже сексі, сіруватий. Мені здається, цим навіть можна було б контур собі якийсь робити. Тобто, захочете не кольорове, взяли в складочку оцей Z-Way і будь-яку сяюшку. Сяюшку, це слово таке миле вийшло. Я хочу, щоб ви роздивилися очі на даний момент. Бо зараз під приємний музичний супровід я доліплю лайнер, туш. Будемо переходити з вами до обличчя, бо у нас ще купа всього цікавого та лімітованого. І не тільки, ну, коротше, реально купа всього для Мордяо. Тон я нанесла поза кадром, бо тут нічого нового. Я зараз повернулася до Maybelline 24 Skin Tint, 24 години Super Stay з вітаміном С. Бо на літо він прям відчувається, ніби він створений для цієї пори року. Він плюс-мінус, як і всі інші тональні, звісно, якщо ви будете сильно пітніти, як я, буде плисти. Але, знаєте, він не відчувається так, ніби вам хочеться себе шкіру зняти і повернути на місце. Бо деякі тональні, ну, прямо геть на літо не підходять. Ви їх на себе наносите і просто хочеться отак от ту шкіру себе зідрати. Поки ми з вами не запудрились. Я хочу трошечки додати сяючих рум'ян від Dior. У мене просто пробник давно відкритий. Я не знаю, наскільки довго ним взагалі можна користуватися, але мені здається, краще його ліквідувати. Це у нас відтінок Rosy. Мені пробник настільки сподобався, що я купила повнорозмір, але в іншому відтінку.
Це у нас такий доволі насичений червонувато-рожевий Glow Maximizer. Коротше, пробник я ліквідую. А собі тицію те, що у мене на пальчиках залишилось. Воно тільки от на перший дотик виглядає так страшненько, що настільки пігментовано. Якщо розподіляти, то у вас такий напівпрозорий ефект виходить. Все одно видно колір. І це точно не для любителів матових щічок, бо це фактично рум'яна хайлайтер. Вся серія Glow Maximizer, вона більше як хайлайтер. Та вони побачили, що людям подобається формула, розширили лінійку. Зараз є і бронзери, і рум'яна, відтінки, які більше схожі на бронзер і рум'яна. Та загалом це ж формула якби хайлайтерна, тому не забуваємо, що скільки б це не було там блаш і бронзер, це в першу чергу от настільки сяючий фініш. Пудру ми з вами візьмемо Essence в колаборації з Harley Quinn. Лулу, ти хочеш вниз? Дитина спала, дитина прокинулась, привіт. Вона колосона, вона така угарна. Ці очі нічого не розуміють. Отже, пудрюся я вально. Влітку скільки пудрся, не пудрся, у тебе все одно нічого не буде прям залізобетонно триматися. Тому я вважаю, немає сенсу перевантажувати шкіру великою кількістю пудри. Нарешті ми можемо з вами перейти. У мене тут тільки що світло дали. Сонце! Зараз я Рому покличу, нам назад повернуть не від акумулятора, а від загального живлення. Мені цікаво, взагалі, буде якась зміна картинки, що воно тепер з загальним світлом. Я думаю, що світліше стало набагато. Ой! Кольоровий? Ну, кольоровий. Лайк, підписка. Дуже синій. Іди звідси. Отже, у мене лімітовані продукти для обличчя від Wet n Wild. Це подаруночок від Ані Б'юті Макарун на мій день народження. І я нарешті можу затестувати бронзер та хайлайтер. Давайте почнемо з бронзеру. Це називається бронзер палет. Я думаю, що вони це називали палітрою, а не просто бронзером. Бо тут якби багато відтінків одночасно. Ви можете набирати як сяючу сторону окремо, так і матову, або міксувати все разом. Тут аж 10 грам продукту. Вироблений бронзер в Китаї. Я думаю, що це має дуже легко розподілятися завдяки тому, що тут мікс матових і сяючих сторін. Зазвичай, якщо є трошечки сяєння в продукті для обличчя, то він легко наноситься, ніде не заліпунькає. Я лише одненький раз ним користувалась. Давайте сьогодні так добренько нанесемо. Я спеціально не брала ні кремовий контур, ні кремовий бронзер, щоб подивитися, що воно, як воно. Бо вчора я коли пробувала, думаю, до відео трошечки затестую, я зробила базу з Maybelline і потім я просто не зрозуміла, де у мене був кремовий бронзер Maybelline, а де вже бронзер від Wet n Wild. От що точно я можу сказати, він ніби так дійсно вуально лягає і на вас не вистрибує ні замало, ні забагато пігменту. Він просто гарно лягає на шкіру. У мене тут купа маленьких волосюшок. Я хочу так зробити ефект засмаглої шкіри, тому доволі широко наношу. Цей бронзер не занадто червоний і не занадто помаранчевий, він от просто бронзер. Додає теплинки обличчю і не робить з мене пані гарбузик або пані, яка заснула, коли засмагала. Бо у мене таке було. Хайлайтер – це взагалі витвір мистецтва. Тут Аліска вже зображена, якраз відтінок хайлайтеру, назва палітри співпадає з відтінком з палітри ColourPop, Curiouser and Curiouser, мій англійський Very Good. Також це називається хайлайтер палет, бо тут у нас аж 4 відтінки, які можна між собою міксувати. Це не нудний хайлайтер, це хайлайтер такий більш трендовий, з купою блискіток. І я навіть здивувалася, коли їхала в трамваї, подивилася, сонячно було у вікні на своє відображення, а воно так сяяло, як якийсь щіглем. Але по ціні це, напевно, зараз з курсом долара це як щіглем вийде. Ну, не суть. Це дуже прикольна палітра, яка сяє далі, чим бачить. Вона огром'язна, тут також 10 грам. Вироблена вона в Китаї, так? Я вас не обманюю, так, я вас не обманюю.
І от тут точно можна окремо наносити кожен з хайлайтерів або міксувати. Якщо міксуєш, то виходить щось таке, ну, не те, що нейтральне, просто мікс блискіток. Мені здається, що якщо ви любите Олісу, то якраз палітра хайлайтерів вам треба. Бо тут Аліса і зображена, і якість сама класна. Я зараз спочатку міксую прям всі 4 відтіночки. Єдине, щодо пакування, воно не те, що прям дуже сильно дорого відчувалося. Мені здається, що якщо необережно користуватися, дуже швидко така хлібка конструкція, вона покине цей світ. Тому якщо ви хочете це замовляти, то замовляйте так, щоб ви на пошті могли перевірити, чи все ціле доїхало. Хайлайтер максимально яскравий, його не треба прям дуже довго нашаровувати, щоб він одразу на вас вистрибнув, його прям капець помітно. І тепер я вже здебільшого лаванду набираю, бо у нас сьогодні якийсь такий лавандовий настрій на носика. Ну, такий американський глем 16-го року входить в чат. Мені здається, що враховуючи, що Wet n Wild в Америці, напевно, здебільшого і популярний, то зрозуміло, на яку аудиторію така косметика випускалася. Для звичайного походу на пошту я, напевно, ой, зараз чихну. Ой, господи, у мене ж око чуть не вилетіло. Для свого звичайного буденного мейку я не скажу, що я прям якось адекватно нафарбувалася. Зараз я трошки гіперболізовано нанесла, що бронзер, що хайлайтер, щоб ви могли роздивитися, на що воно здатні. Можна наносити набагато легшою рукою, меншим шаром, і воно буде не аж настільки яскравим. Але якщо вам треба яскраво, то ці манюнькі палітри вам дадуть і яскравість, і пігментацію, і настрій, бо оформлення дуже няшне. Останнє, що я хочу на обличчя нанести, це сухі рум'яни від Revolution Neo Pink Dupe на Dior. Просто всі британки кажуть, що це один в один Dior і по формулі, і по кольору. У мене оригінальний Dior Backstage в відтінку Coral, а не в рожевому. От постійно не можу відкривати цю кляту упаковку. Це запуск Mood Switch у Revolution був, і мене зацікавила і палітра, якщо чесно, та щось по вартості не склалося у мене в кошик покласти. Я взяла лише рум'яна, і знаєте, я не прогадала. Це дійсно дуже класний, навіть якщо не дюб, просто класний відтінок рожевого, яким дуже важко переборщити. Дуже компактні рум'яна, мене бісить упаковка, бо вона постійно важко відкривається. Але не дивлячись на пакування, сама продукція, береш рефільчик, тиць-тиць-тиць на щічку і переходить так, як от в рефілі ви бачите цей красивущий рожевий. Так воно на шкіру і переходить. Подивіться, наскільки легке нанесення. Тут неважливо, як ви будете сильно себе терти, воно не ліпиться плямами. Навіть якщо воно і перейде ярко, яскраво, вам це буде, ну, ніби ви сиділи і дуже довго тушували той рум'янець, тільки вам не треба його довго тушувати. Воно якось само себе наносить, все дуже красиво. Я ще й на носика трошки жахнута, я сьогодні так не пошкодувала всього і кольору, і, господи, що після того чіху у мене сталося? Ой, ні кольору, ні обличчя. Все у мене таке яскраве. Думаю, що це ще, ну, частково провина того, що в темряві, Маша, зберися, фарбувалася. І зараз, тепер, коли дуже яскраве світло, мені здається, що я все дуже так, ну, по-машинськи нанесла. Я повертаю на місце сережки. А, ні, не повертаю. Давайте збризнемось. Не фіксуючим спреєм, просто містом від лавік. Я вирішила додати зовсім крапелюшечку контуру олівчиком. Це у мене Jovial Luxe. Це якийсь олівець, який коштував мені там щось 14 гривень, 16 відтінок капучино. Я його обожнюю, бо він от такий напівпрозорий, якщо його не сильно сидіти, нашаровувати. І можна такий ніби контурінг, легкий подарунок. Так, що мені тут все в серветках? Я вся в серветках, вся в блискітках. У мене ще такий прикол, що я десь тиждень ніяк не могла нафарбувати лаком нігті, бо вони не сохли, так само, як і волосся. Сидиш, пітнієш уже, у тебе
від свіжого нанесення нічого не сохне, а то, що має бути сухе, воно вже мокре від поту. Просто щось коїться таке. Ні, глобального потепління немає ні разу. Блиск з Ріком. Я постійно плутаю Ріка і Морті. Рома каже, ну ти, звісно, така фанатка, прям замовила два блиски і плутаєш головних персонажів. Ну, мені ок. Мені просто дуже подобається, як ще Глем підійшли по-фанатськи до цього. Я прям респектую бренди, які створюють щось для фанстафу, для поціновувачів певного продукту, там мультику, фільму, неважливо, серіалу. І при цьому видно, що це не зроблено на от... І блиск я наношу спочатку так по контуру, і потім буду нашаровувати, бо цей блиск, який можна зробити так жирненько, і коли жирненько, то як же красиво блиски такі переливаються. Я думаю, що мені не вистачає сюди якихось фігурок та камінців. Якщо є що ліпити, то треба ліпити. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Як сьогодні сонячно. Підніми голову і подивись туди. Ага. Мені здається, зараз усліпну. Повернись назад. О, краса. На сонці вони похожі як маленькі рибки. А очі це як ротик. А ну похлопи ротиком. Заклинило. Я Аліска. Так, бачу. Якраз знімаю твою Аліску. Я б не сказала, що я спеціально якось тримала себе на сонці, щоб підкоптитись, але шия вже все. Шия потікла. Обличчя ще тримається. От прикол цього тону Maybelline, на мій погляд, що навіть коли почуваю себе вже вареною ковбаскою, я не виглядаю як варена ковбаска. Влітку, мені здається, важко якось себе адекватно почувати з будь-яким макіяжем. І залишається питання не те, як ви його на собі будете відчувати, а те, як він буде на вас виглядати. І от з Maybelline виглядає все ще більш-менш пристойно. І встигла розісратися з міст поштою. Я маю вам про це розповісти, бо це просто історія на мільйон. Чому? Я на цьому каналі ніколи не буду радити користуватися сервісом Містекспрес. Коротше. Мені їхала посилка з Китаю. Вона прибула у Львів 28 червня, чи в Україну. Ну, фактом, що вона вже була у Львові по додатку, трекінг пише. І 2 липня вже я оформила переадресацію, бо я бачу, що вона доїхала до відділення, чи ні, вона готувалася їхати на відділення, яке мені не підходило. Зараз спекотно, Рома каже, блін, тобі нафіг далеко йти, там кілометр чимось. Оце знову тепловий удар. Переадресує на ближче відділення. Я беру переадресацію 2 липня. 2. І відтоді, так у мене в додатку, це 2 липня кляте. Все, воно завмерло, воно мертве, мертвонароджене. Мені пудрили мозок з минулого тижня, бо зараз на момент зйомки 9 липня. І я чесно, мене вже довели, що я просто кожен ранок прокидалася. Перше, що я робила, я копіпастила текст в підтримку Viber, в Telegram і в Instagram. Я думаю, я дізнаюся, де моя посилка. Мені кожен оператор якісь свої дати називав, свої терміни. Так, Лулу, обережно, зараз на самокат переїдеться. Сьогодні вже Рома не витримав, каже, давай я їм подзвоню. Надибали ми нарешті якогось більш-менш адекватного оператора, операторку, яка каже, а вашої посилки не існує. Ні, вона йому сказала, що типу, її не існувало. Він такий,
А за що ви платили переадресацію? I'm sorry, ну то рівень сервісу. І виявляється, що скоріш за все її на сортувальному центрі типа довезли, але не пікнули. Бо її система пише в компухтері, що посилка має бути в сортувальному центрі, а вона заходить на сортувальний центр системи, і вона в сортувальному центрі не значиться. Тобто посилка є, але її немає. Така посилка Шрёдінгера. Це людський фактор, всі факаплять, я теж факаплю, це окей. Я ненавиджу, коли мені брешуть. Коли кожен з операторів називає якісь свої дати, щось мені розказують, ну ви чекайте. І нарешті, хоч сьогодні 9 липня, мені сказали, що чекати нічого, бо ваша посилка, ну типу, тут має бути такий клікбейтний якийсь заголовок, що «Міст намахав блогерку». Ну, я навіть не як блогерка, а просто як людина, знаєте, така, ваша посилка є, але немає. Оформлюйте рекламацію, буде повернення коштів. Я думаю, та мені не всралися ті кошти. Ну, всралися, звісно. Але я хочу посилку, бо там важливі штуки для зйомки. A few moments later. У Роми почався робочий зідзвон з камерою, я не можу дійти до свого дзеркала. Ну, я думаю, по мені видно, так? Як то кажуть, дівчатки не какають, а у нас блогери не пітніють. Ну, звісно, як би ти там не користувався косметикою, оце все буде текти. Всюди все буде пріти. Колорпоп в плані інтенсивності макіяжу саме очей витримує літо України на всі 100. Ну, це зараз пішу водичку пити. Так, не звертаємо увагу на фон. Світло тільки дало. У нас тут акумулятор розкладний зарядка. Рома поки не прибирав, я не чіпаю. Повернулася з міста. Коротше, посилка знайшлась. Як ви думаєте, яким чином? Після мого повідомлення, що я зроблю міст відомим на весь Ютуб, різко чомусь менеджер запрацювали інакше. Я ненавиджу вдаватися до подібної фігні, що типу я блогер, давайте рухаємося. Але це працює. Посилка прийшла. Заклеєна. Пакет такий запаяний. Думаю, що її не вскривали, на їх щастя. Ну, я вже готова була тут просторувати і метати. І нібито всі замовлення теж на місці. Ну, давайте такий невеличкий чекап. У мене тут крабик для волосся. Це для Лулу шлеєчка з бджілкою. Прикольчики для макіяжу буде такий фейковий пірсинг. Це для прикрас на рога можна всякі каблучки, сережки вішати. Сумочка у вигляді курочки. Макролінза. От з цим, я думаю, просто заїбаті будуть відео. І ще у мене має бути така приблуда, що ти одягаєш от на заднік телефону, і можна задньої камери знімати. Це нам для дозйомів на вулиці, щоб ви ще краще макіяжі бачили. Так. Ну і все по суті. Тобто, що ми маємо? Машені витрачені нерви. Спочатку по версії міст втрачено посилку. А тепер кнопки Цезаря. Я маю посилку. Більше тижня кожного дня зідзвонювання переписок з операторами міст, які мені пудрили в мізки. Чи оце замовлення врятувало тих всіх нервів, які я витратила? Чесно, я вже не знаю. Ну, я дуже зла на цей сервіс і дивовижно, що взагалі мені це таки доїхало. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Лайки, коментарі, перегляди, будь-яка активність зараховується Ютубом для розуміння того, що мій контент цікавий, його можна просувати, рекомендувати іншим. Також, якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банки Монобанку, куди можете здонатити будь-яку суму. І QR-код від мого інстаграм, якщо ви ще не підписані і хотіли б залишатися на зв'язку трошки довше, ніж просто коли виходять відео. Мені сьогодні вкрай не подобається, як виглядає моє волосся, а все інше подобається. Таке буває. Макіяжний день гарний, а волосся це вже як Укренерго вирішить, там уже так і буде. Тякс.
Давайте пройдемось по продуктам. Що я вам раджу, що я вам не раджу. Мені здається, що у нас сьогодні все максимально вдале, просто є деякі нюанси. По палітрі. Мені здається, що це супер якісна знахідка, але не новачок френдлі. Це для рівня середнього високого, тобто мені здається, на мій суб'єктивний погляд, знову ж таки, можливо, всім буде ок. Якби ця палітра потрапила до мене, коли у мене було там буквально декілька палеток, і я ще не пробувала різні текстури, не знала, що з чим як комбінується, мені було б важко зрозуміти, що з нею не так. Чи це у мене руки не з того місця, чи це палітра не така. Палітра така, просто вона от класична колорпоповська, така рихленька, сипуча. Палітри для обличчя. Також залізкою. Мені здається, що якщо б я вам радила щось одне, то це точно була палітра хайлайтерів. Вона, навіть якщо ви Алісу не любите, це просто класна палітра. Блін, що ж у мене сьогодні так все важко відкривається, що я собі дуже лак пошкрябала. Це дуже-дуже світло відбиваюча історія, дійсно, із блискітками. І можна більш тендітно нанести, можна так яскраво, що просто русня вилетить в космос. З бронзером, воно ок, воно класне, просто що, чи є у мене більш якісні бронзери в колекції, точно є. Чи це сам по собі прикольний продукт? Я думаю, так. Якщо ви хотіли б комусь подарунок такий зробити, як разом, то на подарунок отримуєте взагалі бомба. Рум'ящі Revolution дуже круті, єдиний мінус – це саме пакування, але пакування у них таке і Beam Bright. Давайте я навіть десь дістану, він у мене недалеко лежить. Beam Bright. Це їх відносно новий запуск. Бачите, у них хайлайтер Beam Bright і новенькі рум'яна лімітовані. Вони в ідентичному пакуванні. І у мене що Beam Bright погано закривається, відкривається, так само і рум'яна. Тобто це не те, що в ліміті якась проблема, просто у них оця серія пакувань, вона якась не дуже. До речі, Beam Bright теж дуже крутий запуск. Якщо ви хотіли щось таке від Revolution не з мультяшними героями, з лімітками, а щось з їх класичного, то мені здається, це не те, що можна звернути увагу. Блиски – це точно не щось, що ви не можете замінити як сам продукт. У мене дуже багато якісних блисків. Але ми ж тут купуємо явно не сам блиск для губ. Ми купуємо пакування, настрій, який він дарує. І щорік Шуморті – це... Я не знаю, як я буду шкодувати, що я буду цим користуватися. Отут той момент, коли хочеться просто поставити і на це дивитися. Але я точно для себе вирішила, що мені не подобається філософія відкладеного життя. Коли довкола відбуваються страшні речі, мене ніщо, як би так дивно не звучало, не мотивує жити життя, як трагедії, які відбуваються, які роблять з нашою нацією, вони не самі по собі відбуваються. Тому блиски в косметичку кидаються однозначно, буду їх з собою таскати. Банально, десь посеред міста достаєш сумочки, тут бац, у тебе рік. Я впевнена, що це буде привертати увагу. Єдине, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу поверх блиска Ріка ще Морті трошечки на серединку додати, бо мені здається, що під макіяж очей трошечки не вистачає якогось пігменту. Так, однозначно. Саме під цей макіяж, під цей образ мені хочеться трошечки кольору. І у нас буде мікс двох блисків. Чекаю вас в коментарях. Нагадую, що будь-яка активність під цим відео допоможе розвитку каналу безкоштовно. Це те, що ви можете зробити для блогера, просто бо вам він подобається. Поставити вподобайку, поширити відео в будь-яких соцмережах, або просто нажати на кнопочку поширення. Підписатися і поставити дзвіночок. Пообіцяйте мені, що будете берегти себе. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось в нових відео.